компанія, яка дарує глядачам України найкращі в світі шоу, новини, спорт. 4 роки в ефірі. ICTV. Зірка телебачення України. З 8 червня на ICTV у всі матчі Чемпіонату Європи з футболу. Євро 96 на ICTV. Алло, рекламне агентство ICTV. Слухаю вас. ICTV. 4 роки в ефірі. 15 питань вікторини. Одне питання щодня, крім вихідних. Чи є ви найвідданішим глядачем ICTV? Ви правильно відповіли хоча б на одне питання, і шанс виграти приз ваш. 3 суперпризи. Телевізори Беко від компанії «Дзвони». Телефон у Києві 484-8555. А ще набори косметики для чоловіків та жінок від «Оріфлейм». «Оріфлейм» – натуральна косметика зі Швеції. А от і сьогоднішнє запитання. Питання номер 6. Назвіть імена 2 спортивних коментаторів ICTV. На відповіді обов'язково вказуйте номер запитання. А це адреса ICTV. Київ 254-107, абонентська скринька 359-4, ICTV 4 роки. Відповідайте на листівках або телеграмою упродовж 3 днів від сьогоднішньої дати. ICTV – зірка телебачення України. Сьогодні понеділок, в ефірі національний відеохід.